Привіт, друзі, це гараж на околиці, а це наш зимовий проект МТ Дніпро за 10 тисяч гривень. Давайте пригадаємо, звідки у нас цей мотоцикл і як ми його зібрали ж таки за 10 тисяч гривень. Історія почалась з того, що колись ми купили гараж і постало питання, а що робити в гаражі взимку? Звичайно ж, подивилися кучу відео і придумали, що взимку можна крутити Дніпра. Тому ми купили якийсь корчелигу за 3,5 тисячі гривень і перетворили його в рожевий Дніпро. Це був вау-мотоцикл, але потім один із найкращих мотоблогерів України, Вадік з каналу Engine Zone, сказав, що ну, рожевий Дніпро – це класно, але Ані на ньому кататися важко, а пацану на ньому кататися просто зашквар. І тому ми вирішили Дніпро зробити більш чоловічим. Приблизно в цей час мені написав підписчик, бо він продавав свій Дніпро МТ на ходу з коляскою за 3500 гривень. Я, довго не думаючи, придбав у нього цей мотоцикл. Трошки поїздили ми на ньому з колясочкою, але, як я вже колись казав, мотоцикл з коляскою не має нічого спільного з мотоциклізмом, тому коляску ми від'єднали і вирішили робити з нього кастом. Накупивши невеличку кількість запчастин за 10 тисяч гривень, у нас вийшов досить непоганий кастом. Про нього ми вже знімали відео і навіть виїжджали на ньому на вулицю. Після того, як на цій корчелизі порвався тросик щеплення, він просто цілий рік стояв у нас в кучі хламу. Та давайте будемо чесним, він просто і був цією кучею хламу. Але от прийшла чергова зима, що нам робити взимку? Правильно, колупатися в кастом-проєкті МТ Дніпро за 10 тисяч гривень. Тож, друзі, з чого починаємо? Починаємо з того, що у нас в гаражі тут зараз безлад, все стоїть по куткам, тому що нарешті зима. Наші улюблені три мотоцикли відпочивають, бо там навіть не виїхати. І якраз час займатися Дніпровичем. Так, що ми маємо? Ого, який він чистий в пилюці. Дивіться. Отак от я йому намалював. Це значить, що я вже не можу вже терпіти, коли я почну тобою займатися. Стояв він цілий рік, коротше, він стояв отут в куточку. Потім ми ще вгорі насипали на нього ці велосипеди, бо у мене вдома ремонт. І де ж ще тримати таку техніку, звичайно, в гаражі? Де тримати оці лампи, звичайно, отут на кучі? Де тримати якусь драбину, непонятно, звичайно, самокат? Оце все, коротше, отам от в кутках оце воно розкидано. Ну, я думаю, що от так у всіх. Коротше, викачую його зараз сюди, на оце місце, а цих молодих хлопчиків ставлю отуди поближче до стіночки, щоб було більше місця. Ну що, наче зробив. Поставив Дніпровича на це місце, де я зазвичай мотоцикли ремонтую і так далі. Щось з ним роблю. Ну і три конячки стали в стойло на свої місця в задню частину гаража. Оті всі велосипеди, оцю свою, не знаю, як воно називається в мене, просто стілажик, якийсь міні-стілажик, я закрив картоночками, бо воно таке все різнокольорове, воно мені так вже примількалося в очах, що просто капець, щоб оцю кучку якось закрити, але то трошки пізніше, то не на часі, щоб зробити ремонт, да? Написали би ви мені, але ремонт на дачі, ремонт в квартирі, машини теж там у мене хочуть то масло поміняти, то ще чогось. Ну, а мотоциклики хай зимують. Так, все, час займатися Дніпровичем.
Перше, що треба зробити, треба замінити тросик. Ось десь я його вже придбав. Тросик щеплення, який в мене відвалився під час останньої покатушки. Блін, прошлою весною це було більше, ніж півроку тому. Отак от він півроку стоїть. Ну і замінимо тросик. І перше, що ми зробимо, спробуємо його запустити. Помили мотоцикл, і тепер саме час ставити новий тросик щеплення. Знову ці проблеми китайських запчастин на радянські мотоцикли. Різьба на новому тросику щеплення відрізняється від різьби на старому тросику щеплення. Що з цим робити, буду розбиратися потім. А зараз наступна задача – просто спробувати завести цей мотоцикл після такої довгої сплячки. Ну що, давай дьорнем його, чи що? Дьорнем. Дивись, як я його помив, вчора вже все приготував. Можна якраз починати. Оце ти так його помив? А що? Подиви, які розводи. Я не розумію, це ти людям хотів показати, що ти оце його так помив? Нічого без мене не можеш зробити. А що не так? То штовхну. Та я не можу, я ж знімаю. Ще? Ще? Молодець. Скользько. Фух. А що так? Кожен рік одне і те саме. Я ж ремонтував вже, ремкомплект туди ставив чи що. Коротше, диркаємо як є.
чат. Десять? Десять із десяти. Дев'ять чи десять? Мало не чую. Після того, як ми завели мотоцикл, вирішили це відсвяткувати, і під час святкування виникла ідея заміряти компресію в циліндрах. Результат нас не те, що порадував, нас дуже сильно здивував, бо компресія була більше, ніж 9 очків в кожному з циліндрів. Для мотоцикла за 3,5 тисячі гривень це дуже гарний результат. Але у мотоцикла є ще дуже багато косяків, які ми будемо виправляти в наступному відео. Починаючи з дубової підвіски і закінчуючи з цікучими карбюраторами. Але прикол в тому, що це був мотоцикл за 10 тисяч гривень. Це був наш проект, в який ми не хотіли вкладувати більше, ніж 10 тисяч гривень. І що ж робити? Як, звідки ж брати ці гроші на вилочку? Ну, добре, на вилочку, мастило я знайду. Коробки і двигуна мастило в мене є, я просто їх не змінив минулого разу. А от що з трубами робити? Да? Що робити з крилом? Добре, крило в мене теж є. На труби є фарба, але немає оцих вірьовочок, якими його мотати. Звичайно, знову ж таки, пишіть, як воно називається, блін, постійно забуваю. І що ми собі придумали, як з цього вийти варіанту, а так, що ми від того мотоцикла-донора, типа 3,5 тисяч гривень, ми продали коляску і продали ще переднє крило. Як ви бачите, переднє крило тут не рідне. І в ітозі ми маємо ще 750 гривень. Ось вам, будь ласка, 500 і тросик щеплення, ну, не знаю, там скільки, 200, да, там 50 гривень, що в нас, вау, є, ще зальємо сюди трошки бензинчику. Отакий варіант, самі себе ми обманюємо, звичайно, але що робити? Такі правила, це наші правила, ми собі їх ставимо самі і під них і живемо. Це такі правила у нас в гаражі. Тож, в наступному відео ми будемо робити всі ці речі, а поки залишайте з нами, ставте лайк, якщо ви додивились до цього місця, значить вам це відео, ну, скоріш за все, сподобалось. Пишіть коментарі, що нам ще може зробити з цим мотоциклом, поки ми ще не зробили цей весь ремонт. У нас є ще в кармані 750 гривень, ви пам'ятаєте, може їх на щось інше витратити. А поки що ми закриваємося, закриваємо наш гаражик на ремонт, бо трошки нам оце вже набридло, як воно погано виглядає. Ну і, звичайно, ітогом цього проєкту має бути якась покатушка на якусь велику відстань. Може, в центр Києва, на якусь смотрову. Прикиньте, оце буде ідея, оце буде відео. Тож, залишайтесь з нами, а поки, пока, до зустрічі в наступному відосику.